Душевна ікона, ну це Ісус молиться на горі Сіон. Священник Степан Коліщак показує розписи на стінах храму Святої Трійці Православної Церкви України у селі Малі Жеребки. Тут він – настоятель останні 2 місяці. Розповідає, церкві цій, як і розписам, виповнилося 145 років. Це такі старовинні ікони, тільки на самому дереві, не на полотні, не на фанері, а просто на дереві. Храм має площу 50 квадратних метрів, говорить настоятель. Побудована церква з дуба без жодного цвяха, у вигляді хреста. Має, зокрема, балкон для хору. У нас ще тут є приміщення для хору, але тут тільки для 3-4 хористів. А там, звичайно, може бути і 10 хористів. Це такі штори старовинні, бо колись так будували, багато було людей, а хористи теж займають місце в церкві. У цьому ж храмі збереглася і церковна атрибутика. Це теж вона така з тих старших. Стара й дуже плащаниця збереглася. У ньому є 3 входи. Колись усі ці двері відчиняли, бо люди сходилися на свята із навколишніх сіл, каже священник. Колись не було церков тут, на цій території тільки одна церква ця збереглася, а на околицях церков не було, бо за совєтів одні попалили, другі розібрали. Сюди місцеві жителі приносили церковні книги, каже прихожанка храму Зоя Шевчук, яка чула розповіді старожилів. Приносили на збереження того, що там розбирали церкви, а сюди старі книги приносили, намоляні, бабульки в тлумках, навіть є ще деякі старі книги, підписані, з якого вони села, простим карандашем. Цей храм радянська влада залишила з практичних міркувань, говорить жінка. Тут облаштували зерносховище, а потім клуб. Церква має свої легенди – з часів Другої світової війни. Кажуть, що там сидів снайпер, старі люди казали. Німецькі. Каску знаходили німецьку на дзвіниці. Каска німецька була. І ще в тій касці бабульки серебрянку калатали і підмальовували там ікони, де треба було. Річницю збудування церкви, храмове свято відзначають на День Святої Трійці, каже староста Михайлівського старостинського округу Оксана Рева. Перед тим ювілеєм, де було 145 років, дуже багато люди, самі місцеві люди, приклали зусиль своєї праці, коштів своїх, навести ремонт. Як розповіла телефоном заступниця начальника управління культури Валентина Лукашук, церква Святої Трійці зареєстрована як щойно виявлений об'єкт архітектури. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.